Про ймовірний російський наступ у травні-червні цього року українські військові та політики, зокрема президент Володимир Зеленський, заявляли ще й з початку 2024-го. І що очікувано, підготовка цих військових операцій весь час супроводжується інформаційними атаками. Навіть ще до посилення наступу на Харківщині росіяни почали свою масову кампанію з істерії та нагнітання. Ще наприкінці лютого та у березні вони вже просували і ПСО про свій успішний наступ на Харківщині. Російські воєнкори розповідали про захоплені міста, закріплення на позиціях і вже ледь не взяття Харкова в оточення. Зараз Росія посилює кампанію з дискредитації українських військових і звинувачує Україну в ескалації війни. Але що куди важливіше, проводить психологічні операції проти українців у прифронтових містах і зоні бойових дій. Сьогодні на Харківському напрямку російські війська продовжують наступальні дії, намагаючись витіснити підрозділи сил оборони із займаних позицій. А паралельно російські пропагандисти намагаються дезорієнтувати і залякати цивільне населення на цих територіях. І це нагнітання тільки посилюється. Наприклад, у телеграм-каналах один за одним просувають вкиди, що місцева влада зосереджує переселенців із області у Харкові, аби забезпечити для українських військових так званий «живий щит». Звісно, жодних аргументів чи доказів цьому не наводять. Але це і не так важливо, оскільки у таких вкидах важливіші не факти, а емоції. Але особливий цинізм пропагандистів полягає в тому, що схожі повідомлення мають на меті не просто створити негативний імідж силам оборони чи владі, а, власне, підірвати процес евакуації із фронтових зон. Так, пропаганда явно менш небезпечна, ніж фізичні атаки російської армії, але вона так само прагне вбивати. Бо через такі фейки пропагандисти хочуть змусити українців відмовлятися від евакуації із зон бойових дій. Паралельно росіяни традиційно нагнітають панічні настрої. У телеграм-каналах просувають повідомлення, що із Харкова уже втік очільник обласної військової адміністрації Олег Синігубов. А із будівель Харківської ОВА та міськради працівники екстрено вивозять коробки документів та покидають місто. І знову жодних підтверджень у таких повідомленнях не надають, а тільки посилаються на слова анонімних місцевих жителів. Зверніть увагу, при цьому не додають навіть ніяких фото, а просто скриншоти із картами міста. До речі, практично у кожному фейку пропагандисти згадують, що події на Харківщині – це наслідок того, що на кордоні не зводилися фортифікаційні споруди. Цей російський вкид про нібито відсутність укріплень і лінії оборони справді викликав серед українців неабиякий хайп та паніку з приводу захищеності кордону. Тому росіяни раз за разом на цьому маніпулюють. І, звісно, пропагандисти розуміють, що рівень довіри українців до російських інформаційних джерел мінімальний, тож створюють вкиди з посиланнями на авторитетні джерела. Наприклад, зараз поширюється фейк, нібито Американський інститут вивчення війни прогнозує швидке просування наступу армії Росії на Харківському напрямку. І нібито в інституті впевнені, що після отримання контролю над Липцями російська армія підтягне свої резерви і при підтримці артилерії та авіації почне повноцінний штурм Харкова. Мовляв, про це йдеться у заяві на сайті інституту. Але це перекручена цитата, і ось про що насправді йшлося у повідомленні інституту. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що російські сили, ймовірно, будуть боротися, щоб захопити місто Харків, якщо вони прагнуть це зробити. Зусилля Росії захопити місто Харків вимагатимуть тривалих переїздів по відкритій місцевості у масштабах, яких російські війська не проводили із початку повномасштабного вторгнення. Під таким натиском, як сьогодні, треба свідомо споживати інформацію. Не довіряйте повідомленням, що не містять конкретних фактів і де згадуються анонімні джерела. Також вас мають насторожувати новини, які пересилають з одного і того ж джерела, а на інших ресурсах згадки про них відсутні. До дописів на кшталт «маю знайомого, який просто зараз на нулі, і він говорить», також варто ставитись із підозрою, якщо не знаєте людей і їхню ситуацію особисто. Тому що емоціями переживання за захисників нерідко маніпулюють. Дописи, у яких вдаються до узагальнень на кшталт «всі», «усюди», «населення у регіоні масово», чи звертаються до абстрактних понять на кшталт «влада», «командування», так само не варті довіри. Шукайте посилання на конкретних осіб і довіряйте лише компетентним джерелам.